У Маріуполі відбулася конференція Донецької обласної спілки журналістів НСЖУ, де обрали нового голову організації. Нею стала головний редактор маріупольської газети Олена Калайтан. За її кандидатуру делегати проголосували одностайно. Також журналісти окреслили проблеми, що наразі існують у обласній організації спілки, та спланували завдання на майбутнє. Серед них – захист журналістів. Наразі Україна – одна з найнебезпечніших країн для журналістської діяльності. Тільки у цьому році загинуло двоє журналістів – Вадим Комаров та Дмитро Тимчук. Делегати конференції вшанували їх пам'ять та попереднього голови обласної спілки журналістів Миколи Токарського, який раптово пішов у життя в вересні цього року.